Поєднайте домашній комфорт, затишок і свободу переміщення за допомогою посиленої фурнітури для відкатних воріт від компанії-виробника Rolling High-Tech. При виробництві посиленої напрямної консолі компанія Rolling High-Tech використовує якісну марку сталі, що забезпечує надійну зварюємість конструкції та тривалий термін експлуатації відкатних воріт. При виробництві роликових опор компанія Rolling High-Tech використовує тільки якісні, посилені і надійні підшипники. Застосування дешевих, неякісних підшипників в кілька разів знижує загальну працездатність роликових опор, що вже незабаром може викликати необхідність їх заміни. Можна з упевненістю сказати, що посилена фурнітура для відкатних воріт від компанії Rolling High-Tech – це запорука надійної, практичної і тривалої експлуатації відкатних воріт. Компанія постійно прагне до поліпшення сервісу і надання персональних знижок своїм клієнтам. Зв'яжіться з компанією Rolling High-Tech і отримайте безкоштовну консультацію прямо зараз. На вас чекають. Телефонуйте